Андрій Шевченко у 18 років їздив на перегляд до Англії, але його не взяли. Куди їздив? Евертон, Вестгем, Мідлсбро, Астон Вілла. Давайте этот, мені самому цікаво, вот підказка ведучого. Підказка така: про фанатів цієї команди знятий один з найпопулярніших футбольних фільмів. Називається він «Хулігани зеленої вулиці». От я мог Вестхем поїхати. Давайте Вестхем, ладно. Коли Вестхем? В 2013-му? Да, по-моему, 2013-му. Чому не поїхав? Тому що я не люблю чемпіонат Англії, поэтому не поїхав. Ну, а Шевченко поїхав. Поїхав, Вестхем? Да, отлично, все, отлично.